вдячна за те, що ви залишаєтеся разом з нами. Ми продовжимо ефір громадської приймальні. Важко уявити собі пікнік на природі без шашлику. Зазвичай ваблячий запах смаженого на свіжому повітрі м'яса не може нікого залишити байдужим. Для того, щоб відпочинок минув без неприємних сюрпризів, слід знати, як ще під час покупки визначити якість м'яса і як убезпечити себе під час його обробки. Відповімо на ці запитання вже за мить. Наталія Курята, заступник начальника управління безпеки харчових продуктів та ветеринарії Держспоживслужби міста Києва, сьогодні розкаже нам все про якість м'яса для шашлику. Пані Наталі, добрий день, дуже рада вас вітати. Справді, це, я так розумію, нова у нас створена служба. Так, створена служба. Так. От дуже рада, дійсно, що ви сьогодні до нас завітали і таким чином, вже, як сказати, вже з нового, з чистого листа розкажете нам все про якість саме м'ясних продуктів. Отже, 223-09-71, це номер телефону прямого ефіру. Шановні глядачі, ми говоримо про якість м'яса. Будь ласка, з цієї теми ми чекаємо всіх ваших запитань. Дійсно, дуже довго цю тему для вас готували, тому дуже сподіваюся на вашу активність. Будь ласка, про м'ясо, про те, як його правильно обирати, як його обробляти на природі правильно, щоб відпочинок у нас не перетворився на якісь такі неправильні негаразди. Будь ласка, 223-09-71, чекаємо з цієї теми всіх ваших дзвінків. Отже, пані Наталія, перше запитання у мене до вас таке одвічне, навіть мої батьки з цього приводу сперечаються. Ринок чи магазин? Де обирати? Я зрозуміла ваше питання. Ви знаєте, я швидше за все хочу говорити навіть не про якість м'яса, а швидше про його безпеку. Так. Тому що безпека – це найбільше, що турбує наших людей, я так думаю. Якість – то вже можна вийти з положення. Безпека, скажімо так, гарантується і в супермаркетах, і на ринках. Єдине, от чого хочу застерегти, ніколи не можна покупцям купувати м'ясо на стихійних місцях торгівлі. Тобто біля метро, де вони організовані, такі вже призвичайні, що там дуже швидко можна пройти і купити. Ми, як фахівці, можемо застережити від того, що саме в таких місцях торгівлі можна купити м'ясо інфіковане, можна купити м'ясо від вимушено забитих тварин, які лікувалися, і залишки тих антибіотиків і інших препаратів, якими їх лікували, осталися в м'ясі, не було витримки. Вони можуть нести за собою і лейкоз, і туберкульоз, і лептоспіроз. Це дуже небезпечні захворювання, як для людей, так і для тварин. Тобто, щоб убережитись від цього всього, необхідно не купувати там жодного товару, продуктів ні тваринного походження, ні рослинного походження, тому що безпеку такої продукції там ніхто не може гарантувати. Якщо ви обираєте м'ясо в супермаркеті, то необхідно обов'язково дивитися на маркування. І на маркуванні, що саме там зазначено, це термін придатності. Так. Уважно дивитися. Вдруг завалилося, якимсь чином залишилось на прилавку, кожен покупець має право звернути увагу на дату кінцевого терміну зберігання. Це обов'язково. Якщо ви купуєте м'ясо на ринку, ви маєте право вимагати від продавця експертний висновок Державної лабораторії ветсанекспертизи, яка є на кожному ринку, на якому організована торгівля. І після проведення певних лабораторних досліджень ветсанекспертизи вони видають висновок про те, що це м'ясо відповідає певним вимогам. А от в магазині, якщо ми купуємо м'ясо, там же ж насправді термін придатності так само, але завжди можна вказати. Він і дуже часто воно просто так лежить собі в магазині. Там на якихось... Ну, таким же чином є там адміністратори, є люди, які відповідають за безпечність такої продукції, за м'ясо, яка там реалізується. Звичайно, якщо там немає такого маркування, можна звернутися до даної людини і сказати, вибачте, будь ласка, який термін придатності в даного м'яса. Я думаю, що назад його на вітрину не покладуть. І дійсно дивитися, щоб ця вітрина була з певною температурою 0, плюс 4 градуса Цельсія і не вище. От завжди дуже бояться господиня такого, знаєте, засохлого, обсохлого м'яса, але ж так само, якщо воно в калюжі води лежить, це ж теж не дуже добре. Да, взагалі. Я не дарма почала говорити про стихійну торгівлю, тому що м'ясо в калюжі води – це те саме, що ми бачимо на дворі. Так само обвітрене м'ясо. Ми теж бачимо це на стихійній торгівлі. Якщо його тримати не в холодильній вітрині, під сонцем, воно зверху буде засохла кірочка, це означає, що воно вже довго пролежало і воно вже не зовсім свіже. Якщо воно лежить в калюжі води, то що з цієї калюжі води може, які бактерії туди можуть під сонцем, що там може розвинутися. Ви зрозумієте, що і бактерії групи кишкової палички, і сальмонела, вона розвивається в навколишньому середовищі при такій температурі, яка влітку, дуже швидко. І може визвати отруєння кожного, хто придбає таке м'ясо і інший продукт. Так, дійсно. У нас є до вас запитання. Добрий день, ви в ефірі.
Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як себе убезпечити, купляючи м'ясо на ринку, але в кіосках, які дуже багато продають м'ясо, при тому вони стоять 4-3 величезні кіоски, продають масово дуже багато м'яса, але не можна знати ні адресу, багато раз пробувала, не можна, чека не дають. Там не вибивається чек, дивно, хоча дуже багато продають. І як потім я можу доказати, що я сам у них купила, не в сусідньому, чи взагалі не принесла з дому, грубо кажучи. Це нереально. Порадьте, будь ласка, як себе убезпечити? Адже з одного боку нібито вони продають на видному місці, на ринку, але приходиш на ринок 6-7 вечора, при тобі з машини, з землі вигружається м'ясо. Так. Ніяк і ніхто не перевіряє його, можливо, періодично. Перевіряють, я допускаю, зрозуміло. Але оці факти, що я назвала, як себе убезпечити? Порадьте, будь ласка. Дуже дякуємо. Дякую вам за дзвінок. Прошу, ми говоримо про м'ясо, про безпеку м'яса, про якість м'яса, а також, яким чином правильно обробляти м'ясо. З цих питань ми чекаємо ваших телефонних дзвінків. 223-0971, будь ласка, активно долучайтеся до нашої розмови. Прошу, пані Наталія. Ну, я зрозуміла запитання. Ви на сьогоднішній день дійсно дуже багато малих архітектурних форм, без певної реєстрації, яка на сьогоднішній день є обов'язково. Тому ви питаєте, якщо в даному кіоскі немає реєстрації, вони не зареєстровані як суб'єкт господарювання, який займається реалізацією м'яса, швидше за все в цьому кіоску купувати нічого неможливо. Ви самі сказали, що вивантажується дане м'ясо і дана продукція вночі десь. Тобто це не зрозуміло. Не санкціонована торгівля, від якої ми дійсно на сьогоднішній день ще не зовсім застраховані, але оскільки введена державна реєстрація, ця реєстрація почалася ось буквально із кінця квітня. От на сьогоднішній день кожен суб'єкт господарювання, який займається м'ясом, повинен мати таку державну реєстрацію. Витяг із реєстру повинен бути висвітлений на даній малій архітектурній формі, на даному кіоску. Ви можете це питати. Ну і питати якісь документи, з якими надходить м'ясо сюди. Але я правильно розумію, що тепер вони самостійно мають забезпечити для себе ось цю перевірку? Звичайно, на сьогоднішній день, ідучи в Європу, гармонізуючись до законодавства Європи, кожен із суб'єктів господарювання, який як виробник, як реалізатор, він відповідає за безпечність даної продукції, яку він реалізує. Тобто він на сьогоднішній день несе повну відповідальність. Але дійсно така, знаєте, зараз в країні трохи невизначеність в зв'язку з тим, що немає чеків на всіх точках реалізації. Я пропоную швидше за все тут не купувати такий продукт. Просто поки що утриматися. Так, утриматись від покупки. Так, дякую. Прошу, 223-0971, ми говоримо про м'ясо, будь ласка, всі запитання ми готові від вас почути. 223-0971, долучайтеся до нашої розмови. Ну, повертаємося до таких життєвих більш питань. Який має бути правильний колір м'яса? І що господині дуже часто там починають говорити про те, що і жир має бути такого правильного кольору. Так, який звичайно. Це правильно? Ну, на сьогоднішній день, ну, скажімо так, якщо я скажу, що це природній, я думаю, кожна господиня розуміє, що таке природній колір м'яса. Ну, будемо говорити, що він блідорожевого кольору, що м'ясо при натисканні повинно назад, ця ямочка повинна після відпружнювати назад, воно не повинно мати стороннього запаху. Якщо ви бачите на те, що жирові прослойки або прослойки з таких сухожильні прослойки, м'язів, вони водянисті, або вони мають жовтизну, або вони мають дуже темний колір крові. Це, звичайно, повинно викликати якийсь сумнів у кожного із покупців і сказати, що можна говорити сміло про те, що якщо наявність таких жовтизни або водянистості, або такого незрозумілого консистенції, так, це можна говорити про те, що м'ясо від хворої або виснаженої тварини. У нас є до вас запитання іще. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Я хотіла запитати по поводу м'яса, які зараз дуже ярмарки оце організовують, кожні вихідні так. На ярмарках продають. Як себе повести по поводу цього? Так, дякую можна за запитання. Можна купувати там, є якась гарантія якості чи нема? Провіряють? Зараз...
Зараз розкажемо, зараз розкажемо. Прошу, 223-09-71, про м'ясо. І ще чекаємо запитання. Долучайтесь обов'язково до розмови. Прошу. Так, дійсно, зараз існує таке питання ярмаркової торгівлі. Актуальне, але з настанням актуальне воно питання, да. Тому що ярмарки з'являються на різних, в різних місцях, але згідно розпорядження міської адміністрації є установлені місця проведення ярмарок. В це можна почитати ці місця, почитати десь на сайті міської адміністрації, визначитися, ярмарок проводить стихійна, може, там торгівля, або воно згідно виконання, ну, на виконання розпорядження міської адміністрації. Це перше. По-друге, з настанням літнього періоду продукти тваринного походження, а саме м'ясо і всі продукти, які потребують зберігання в холодильному обладнанні, ви можете на ярмарковій торгівлі купити лише, якщо це, воно реалізується саме за наявності холодильного обладнання. Угу. Вся інша продукція, якщо вона лежить просто на столах, її не буде дозволено до реалізації. Це кожного з настання весняно-літнього періоду, кожний рік виходить таке розпорядження головного державного інспектора ветеринарної медицини про заборону реалізації продуктів, які швидко псуються, і м'яса, без наявності холодильного обладнання. Угу. Якщо просто торгівля зі столів, вона буде заборонена на ярмарках. І, звичайно, ярмаркова торгівля, якщо запрошують туди реалізаторів, це якщо організована ярмарка, запрошують реалізаторів, які привозять туди продукцію, дійсно, із відповідними документами після проведення ветеринарно-санітарної експертизи на бійнях чи на м'ясокомбінатах. Угу. Якщо це не установлені якісь місця торгівлі, які просто організувалися, застерігаю, там купувати нічого неможливо. Так, дякую дуже. Прошу, 223-09-71, чекаємо запитань про м'ясо. Дякую, що активно долучаєтеся. Добрий день, ми слухаємо вас. Здравствуйте. Добрий день. Я київлянин, мене звати Леонід. Я по поводу м'яса, сала, ну, как же там творог, молоко и так далее. Я по поводу ярмарок. Так. Вы понимаете, что ярмарки, это вообще, говорят там, что это организовано. Ничего оно не организовано. Посмотрите, какие ветра у нас в Киеве. Какую пыль поднимают люди. Это все попадает на мясо, на сало, на молоко, на творог. Я считаю, ярмарки надо запретить. Ярмарки должны быть только, это торговать должен быть колхозник.